Вітаю на каналі Promote Ukraine. Це наш відеоподкаст Unlock Ukraine. І сьогодні з нами легенда Юлія Паєвська, більш відома як Тайра. Людина, яка з 2014 року своїми зусиллями наближає перемогу України над російською навалою. Юля, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Ну, я не сама наближаю, весь народ наближає. Ну, так, і вся команда моя, і всі. Але ти є фарватером цього руху? Ну, я думаю, що це трошки перебільшення. Ну, ти багатьох людей надихаєш. Наприклад, мене. Я, наприклад, от дивлячись на тебе, розумію, що я мушу робити більше. Ми всі можемо робити більше і мусимо робити більше. Так. Юлія, я хотів з тобою поговорити взагалі про твоє життя, про твій життєвий шлях. Нам відомо здебільшого, що там з 2014 року ти приєднався до волонтерського руху. Але що було до? Майдан. Євромайдан. Угу. Спершу був Майдан 4-го року, ще з тих часів. Там я була начальник зовнішнього господарства Українського дому, тобто я допомагала годувати протестувальників, організовувати роботу себто штабу спротиву і дуже багато речей. Там було дуже цікаво, був крутий двіж. Слава Богу, що тоді обійшлось без крові, без жертв. Але вже тоді був це ж прояв нашого вільного духу, демократичного суспільства. Ну і була до того ще революція на граніті. В ній я не брала участі, звичайно, підтримувала. Ці часи я ще не застав, бо коли була помаранчева революція, я був маленький, мені було 5 років, і я кричав, що Ющенко так, це наш президент. Бачиш, як історія України розвивається. Я вважаю, що, знаєш, ми через біль виборюємо свою свободу і право самим вирішувати, да, хто буде в нас президентом, куди рухатиметься держава, чи в Європу, чи в Азію. Це вирішувати українцям в першу чергу. І ніхто не має права нам це нав'язувати. Добре, в 2014 році ти починаєш волонтерський рух, так? Ти приєднуєшся до волонтерського руху. Починаю. Бо, наскільки я пам'ятаю, я десь чув, що Арестович казав, що ти приєдналася саме до його команди. Там було багато волонтерських рухів, насправді. Олексій був засновником одного з проєктів, який був покликаний навчати резервістів основам бойової справи, ну і в тому числі тактичної медицини. Окей. А тактична медицина, чому саме тактична медицина? Ти навчалася на лікаря чи як? Ні, я не лікар, Боже збав, ні. У мене немає диплому, я не маю освіти спеціальної, але я є викладач айкідо і, звичайно, в університеті виховання та спорту ми вивчали помірно, звичайно, це так обмежена була інформація, але надання домедичної допомоги і спортивну медицину, звичайно. Тобто, трошки більш розширені, ніж у пересічної людини, знання в мене на той час були вже. А потім я була медиком Майдану 13-14 року, і там вже набула перший досвід саме надання допомоги при кульових пораненнях, осколкових. І далі, коли Олексій звернувся до мене, запропонував викладати, я сказала, що я викладач айкідо, я не знаю, каже, насправді, якщо чесно, ти класний викладач, і класному викладачу не так важливо, що викладати, головне вивчити тему. Я взяла пару тижнів на роздуми, сформувала курс на основі того, що змогла знайти в мережі, і почала викладати. Насправді мені за той курс не соромно. Деякі речі можна підправити вже на основі досвіду і світового, і мого особистого, але загалом це було достойно. Далі ми поїхали на фронт, навчали вже безпосередньо на лініях.
Олексій там своїми справами займався, я викладала тактичну медицину, і я зрозуміла, що кожні руки на першій лінії надзвичайно багато вартують. І прийняла рішення лишитись на фронті. Далі з'явилась машина, мені підігнали перший джип, це був Subaru Forester, на якому ми вивозили поранених. Далі більше машин, з'явились люди, з'явились водії, медики, парамедики, лікарі. І це була дуже потужна команда, і вона існувала аж до Великого вторгнення. А далі в Маріуполі загинув практично весь склад. Ні, люди живі, слава Богу. Всі наші евакомашини, кейсеваки, медеваки, частково на Азовсталі, частково просто в Маріуполі під обстрілами. І зараз всі мої ангели, тайри в складі Збройних сил або Нацгвардії захищають незалежність. Слава Богу, всі наразі живі. Дай Бог, щоб так і залишалось. Скажи, будь ласка, а ти військовослужбовець, так? Ні, зараз ні. Я 2 роки, у мене був контракт. Я була командир евакуаційного відділення 61-го мобільного госпіталя Маріупольського. Тобто 2 роки і 2 місяці. Я відслужила в армії, я дуже пишаюсь тим, що я була частиною Збройних сил. Ну і насправді це не завжди, бо присяга не дається на 2 роки, присяга дається до кінця життя. Військова служба. Яка вона для тебе була? Ну, дивись, просто зараз дуже багато жінок служать у лавах Збройних сил, так? Ми розуміємо, з чим вони можуть стикатися, так? Там, з якоюсь дискримінацією. В українській армії дискримінація до жінок та оближ. Та ну, я не знаю, що робиться в тилу, але ті, хто ближче до фронту або безпосередньо на фронті, я впевнена, що жодної дискримінації нема. Саме через те, що там можуть утриматись і бути корисними тільки ті, хто дійсно має вагу для підрозділу. Тобто це жінка, яка абсолютно відповідає всім вимогам сучасної війни, і особливо цієї війни, яку, на жаль, нам доводиться вести, боронячи свою країну. Але ми ж також маємо усвідомлювати, що для жінок потрібні певні також і спеціальні умови. Я, наприклад, там... Які? Джакузі? Ні, наприклад, гарна форма. Пам'ятаєш, от був момент, коли готувалися до параду, до Дня Незалежності. Ага, і дівчата на підборах, за високі були підбори. Ну, це як приклад. Добре, що почули і замінили взуття. Це насправді важко, бо ще просто пройтись один раз по Хрещатику – це можливо, але тренуватись кілька тижнів на підборах – ти вб'єш ноги. Форма, щодо мене особисто, це не є проблема, тому що я не маю занадто жіночої фігури. Тобто чоловіча форма на мені пасує ідеально. Я не маю проблем з цим, але дівчата з такими правильними жіночими формами, вони, звичайно, стикаються. І ця проблема частково вирішується волонтерами, частково Міністерство оборони також. Тобто інституційно якось вони над цим працюють для вирішення? Так, але, якщо чесно, я не думаю, що це є прямо нагальна потреба під час війни. Зрозуміло. Зараз... У нас є про що подумати. Звичайно, це 100%. Скажи, будь ласка, з твого досвіду, та тактична медицина, яка була в 2014 році, Вона була відсутня. Вона була відсутня, тобто користувалися жгутами. Були старі совєтські протоколи, якщо це можна назвати протоколами. Загалом це була теорія правильно, тобто зупинка критичної кровотечі, стабілізація і евакуація. Але враховуючи всесвітній досвід надання медичної допомоги на полі бою і на етапі евакуації, це виглядало просто жалюгідно. Насправді, оці старі совєтські протоколи. І за ці 9 років Україна просунулася надзвичайно
круто в цьому моменті. Ми зараз ведемо мову вже про переливання крові і компонентів крові. Це дуже серйозно. Ну, тобто це рівень, так, починаючи з етапу евакуації. Тобто, що щоб вже в складі Уже не під вогнем, не в гарячій зоні, а на етапі жовтої евакуації. тобто, там, де перша лінія вже якби Там, де вже можна поставити вінфлон, тобто отримати доступ до кровоносної системи. Окей, дуже цікаво. Наші вороги, вони користуються прокладками, щоб забивати кровотечу. Ти бачила це відео, де чи то прапорщик, чи хто вона їм пояснює, що коли їх відправляють, що треба взяти з собою тампони і прокладки, бо нічого в неї нема, щоб їм видати. Ну, це я недавно вигадала такий новий термін. А що там у врагов? Вони там питали, а що там у хохлов? А що там у врагов? Ну там жах. Насправді я бачила багато відео щодо надання домедички на полі бою, і це фантазія, звичайно, зашкалює. Така специфічна дуже креативність проявляється нашим опонентом, ворогом. Давайте називати ворогів ворогами, будемо відверті. Да? Не будемо... Як то кажуть, що відрізняє справжнього чоловіка від хлопчика, справжній чоловік знає, хто його ворог. Да. Ну, насправді, я радію з того, що вони настільки специфічно креативні, бо те, що вони демонструють у своїх відео навчальних, покращує нашу тактичну і стратегічну ситуацію. Ну і, напевно, мотивацію. Ну, мотивацію, звичайно. А взагалі за ці роки ми набули надзвичайно коштовний досвід, яким ми можемо і радо ділимося з партнерами з НАТО, з країнами НАТО. Вони дуже часто запитують: Тайра, а як ти надаєш допомогу? А які ти препарати використовуєш? А етап довозу, а враховуючи реалії нашої війни, бо в нас є своя специфіка, звичайно. Хотів поговорити за твої нагороди. Ти досі маєш багато нагород, скажімо так. І останню ти отримувала від держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена. Так. І перша леді Джил Байден, це була велика честь для мене, але я не сприймаю це як нагороди мені особисто. Абсолютно ні. Тобто я це сприймаю як нагороди всьому українському народу, всім, хто долучається до перемоги, хто робить, що може. Бо хтось може бігати по полях, хтось може пропагувати нашу перемогу, хтось може плести сітки, хтось збирає гроші, закуповує. У нас велика зараз потреба, наприклад, це постійно потреба в кейсиваках, тобто джипи, які забезпечують евакуацію з нуля. Ну це просто болюча тема, через це я перепригну. Тобто кожен, хто долучається до перемоги, хто робить внесок в нашу майбутню країну, нову країну, Україну, вже це їх нагорода. А я тільки отримую. Так, але ж ти ж розумієш, що ти є тим мотиватором і рушійною силою, яка дає людям сили продовжувати це робити. Бо ми в марафоні, ми ж не в спринт зараз. І от коли ми бачимо, що нагорода знаходить свого героя, який це насправді заслуговує, ми розуміємо, що світ справедливий, і за це ми боремося здебільшого. Щодо справедливості, я дуже багато людей в Україні, котрі не оцінюють, на жаль. Я не маю жодної державної української нагороди. Я не знаю чому, але це я не в претензії, абсолютно. Просто є багато прикладів, коли люди, котрі заслуговують на найвищі відзнаки, їх не отримують і навпаки. Отримують ті, хто не має прямого стосунку. В чому проблема? Чому так стається? Не знаю. Я маю забагато над чим подумати, я не маю часу шукати витоки цим проблемам. Да. Це не від того, що ми квадратне катимо, а кругле носимо? Ну, ні, ми вже не катимо квадратне і не носимо кругле,
Але я думаю, що просто десь щось, якась стара система щось зберіглась і пробуксовує. І вона тягне нас назад. А щодо мене особисто, я жодної проблеми з цим не маю. Тобто, але є люди, які потребують відзнаку за життя. Бо ну, людство взагалі вшановує більше тих, хто загинув або помер, і шанує більше тих, кого вже нема. І я думаю, що всі, хто живі, герої, мусять бути нагороджені. Мені здається, президент, до речі, він якраз таки намагається цю ідею, яку ти зараз озвучила, підтримувати, щоб нагороджувати людей за їхнього життя. Бо багато таких. Ну, я дуже рада, що Да Вінчі, наприклад, отримав Героя України за життя. І це було дійсно потужно, і я була вражена, бо я не очікувала цього. Але є ще дуже багато моїх друзів, людей, котрих я знаю безпосередньо, котрі не мають жодної нагороди, і це несправедливо. Щодо трансформації, чи можна сказати, що українська армія трансформувалася як уніформа від дубка до мультикама? Я думаю, що ми йдемо далі, вже далі. Насправді, одна дуже розумна людина в Штатах прекрасно сформулювала таку фразу, що друга армія світу виявилась другою армією в Україні. Це так дуже круто, так, да. І це абсолютно правда. Давай повернемося до твоєї спортивної кар'єри. 5-й дан по айкідо. Ти все життя займаєшся айкідо? До війни я займалась, це виходить вже 30 років. Війну я практично не практикую, дуже рідко. Мене запрошують іноді провести семінари з айкідо. Я практикую трохи зі зброєю, тобто з катаною і дзьо. І айто. Я дуже люблю це. Це такий шлях самовдосконалення, навіть не вдосконалення, опанування самого себе. Це надзвичайно важливо. І це те, що мені допомогло насправді утриматись в полоні, бо багато речей, які заважають. Також я практикую йогу з Андрієм Сідерським, він мене там коригує трошки. І взагалі я все життя в спорті, з дитинства я займалась плаванням дуже серйозно, тобто я плавчиня. Круто. Так це випадково не ти Nord Stream 2? То не ми. То я чув, що там Буданов плаванням Ми займається, може ви там десь запливали. Він теж дуже вправний плавець. Це все, що я можу сказати. Ігри нескорених. Ти приймала в них участь у 2018 році, так? Це український відбір. Ігор нескорених. Окей. А ти також розкажи цю історію після полону. Ти ж буквально там. Так, виходить 2 місяці після обміну. Я взяла 2 золота з плавання на іграх воїнів. Це Warrior Games. Окей. В Орландо проходили минулого року. Просто після обміну, після того, як в госпіталі мені сказали: окей, Тайра, ми тебе трошки там підлатали, ти можеш повертатись до життя, будь обережна, тобі треба довга реабілітація, відновлення. Але я все життя в спорті, я звикла, знаєш, долати проблеми, перешкоди, проблеми через максимальні такі виклики для себе. І я знала, Invictus Games пройшов без мене, пройшов в Газі, в Нідерландах. Я якраз була в полоні, і я навіть приблизно пам'ятала дати, коли це було. Я там переживала, як хлопці виступлять, чи все буде добре. Але жодної інформації, звичайно, не те, що там про ігри Invictus Games, ігри нескорених, взагалі ніякої інформації не було про те, що відбувається у вільному світі. Тобто моє членство в команді, вони зберігли, хлопці виступали без мене, але за мене моя донька поїхала
виступала за мене. Ні, вона сказала не за маму, а для мами. І вона дуже багато зробила для того, щоб донести світу і вся команда про те, що відбувається, що мене утримують в полоні абсолютно безпідставно і несправедливо. І, звичайно, я дізналася, як виступила команда, я пораділа за них. І коли мені лікарі сказали, що ти можеш йти вже на відновлення, там можеш поїхати десь в санаторій, я сказала, ну нащо мені санаторій? Мені в санаторіях завжди сумно. Я була дуже виснажена, вага була 48 кілограмів після обміну. Це було жахливо, і мені треба було зі своїм тілом щось зробити, щоб якнайшвидше відновитись. І я на час полону була членом збірної команди України не тільки Invictus Games, а й Warrior Games. Це те, що Міністерство оборони Сполучених Штатів організовує щорічно для своїх воїнів і для всіх країн учасниць НАТО і всіх побратимів. Тобто я зателефонувала органам і запиталася, а чи моє місце в команді вільне? Вони кажуть, ага. Я кажу, то я поїду, можна? Кажу, але вибачте, результату не буде, бо я абсолютно не в формі, я геть знесилена. І просто мені треба відновлення. А головною ціллю всіх змагань і Warrior Games, і Invictus Games – це якраз відновлення після поранення, після травми, психологічної або фізичної. Тобто це якраз підпадало під головну ціль. Мені, звичайно, ти поїдеш. І я поїхала з командою. Підготовка проходила в Британії 1,5 місяці. Велика Британія забезпечувала нам умови для тренувань, проживання, і це було надзвичайно просто фантастично. І завдяки цьому моє тіло відновилось. Взагалі, у мене, може через спорт, може через якусь там особливість організму, я дуже швидко відновлююсь. Після операції, яку зазвичай люди оклигають там 2 тижні, я вже через 3-4 дні можу ходити і рухатись більш-менш нормально. Тобто, це особливість організму. І я настільки класно набрала форму в Британії, що виступила в змаганнях з плавання дуже круто. Звичайно, я не встигла набрати маси. Для пауерліфтингу взяла тільки 3-е місце. І в мене після полону дуже серйозні проблеми з зором. Тобто стріляти я стала набагато гірше, на жаль. Але може можна зробити якусь операцію, ще це треба з'ясувати. Я ще цим питанням не займалася так плотно. Якщо от з лука будеш мазати, можна взяти щось побільше. Град, наприклад, да. Просто, да, по периметру, да, по площі. Це просто неймовірно, насправді, чесно. Це так надихає. І от ти згадала про дочку Анна Софі, правильно, так? Вона виступала тут. Вона приїжджала декілька разів і приймала навіть, коли марш був, вона йшла спереду з твоїм плакатом, просячи, щоб привернути увагу, щоб ми тоді дуже багато зусиль поклали на те, щоб дипломатичних зусиль. І насправді я зазвичай критикую дипломатів, але це насправді їхня заслуга. Так. Їхня заслуга в тому, що ти сьогодні з нами, і за це я їм вдячен, хоча я зазвичай вас критикую. Справді, не тільки за себе, а й за всіх, хто приходить з обміну. Бо робота проводиться фантастична, я безмежно вдячна. І виходить так, що я рятувала життя воїнів 8 років, потім Україна і світова спільнота витягла мене з полону, а тепер я намагаюсь допомогти витягнути тих, хто в полоні знаходиться. І дуже багато наших лікарів і медиків, що потрапили в полон, як цивільних, так і військових, утримуються в нелюдських умовах, під катуванням і постійним психологічним пресингом.
без допомоги і без жодної інформації. Я хотіла би знову і знову привернути увагу світової спільноти на те, що треба, необхідно їх витягати. Вони не підлягають обміну по Женевській конвенції, їх мусять просто відпустити. Але що росіянам закони? Ну так, так. А от, до речі, от питання, от їм же ж і на своїх якби начхати, да? Тобто ми бачили ці відео, коли там, наприклад, пораненого вони не рятують, а беруть його, роздягають, він за автомат держиться, вони його з ноги добивають, щоб забрати автомат, там боєприпаси. Що може замотивувати росіян здійснювати обмін? Що їх мотивує? Тобто, це нам, виходить, треба брати їхніх офіцерів в полон. Нам треба брати дуже багато полонених, знаходити важелі впливу міжнародного. Санкції також працюють, і це ніхто не може. І це ніхто не може заперечити. Тобто є багато речей, які можна впливати. Звичайно, обмінний фонд у нас мусить бути потужний. І весь світ бачить, як милосердно і по-людськи українці ставляться до бранців, і на відміну від наших ворогів. Думаю, що наполегливість і постійне нагадування, і постійні ініціативи спрацюють прекрасно. Наприклад, я була в Дюссельдорфі, надзвичайно мене вразило як місто, так і посадовці землі Северний Рейн, Північний Рейн, Вестфалія. І там до мене підійшла жінка, я якраз розповідала про медиків, яких утримують в полоні. Вона підійшла, каже, я медик, я лікар, і чим я можу допомогти? От нас тут кілька жінок, ми всі лікарі, що ми можемо зробити? Я кажу, ви можете написати листа до Міжнародного Червоного Хреста, до Європарламенту, до своїх обранців в уряді, Папі Римському, будь-кому. Будь ласка, зберіться і зробіть цю ініціативу. І насправді, якщо світова спільнота медична підніметься на захист медиків, я думаю, це буде дуже потужно. І напевно, правильно було. Правильно. І окрім того, ця сім'я медична, вона існує і в Росії теж. Там теж є медики, і вони розуміють прекрасно, що відбувається. Вони, може, не можуть говорити, але важливо, щоб вони цю ідею поширювали. Бо, наприклад, росіяни звинувачують буквально всіх медиків в тому, що вони займалися, як це називається, трансплантацією органів, щось таке, катування, там, знущання над полоненими. Тобто вони свої злочини приписують нашим полоненим медикам. Весь світ бачив, як я надавала допомогу пораненому російському військовому. Весь світ бачив, і всі роблять так само. Я не знаю жодного прикладу, коли не була надана медична допомога пораненому, полоненому. Українці завжди поступають саме так, на відміну від нашого ворога. І саме це нелюдське ставлення, на жаль, вбиває нас. Багато моїх друзів загинули в полоні. Були закатовані, забиті або померли від ненадання до медичної або медичної допомоги. Ця тема надзвичайно болюча, і ми мусимо щось зробити і пхати далі. Так само, як ставлення до жінок. Так само, як те, що наших дітей вивозять, і просто грабують. Наших дітей забирають в Росію. Завдяки допомозі Міжнародного суду, нарешті, частина дітей вже повернулась, і є, як це називається? Ордер на арешт. Ордер на арешт. Ордер на арешт Путіна. Це дуже така потужна тема. Насправді воно працює. Тобто спільнота, світова спільнота, європейська спільнота мусить прикласти всі сили, аби полонених повернути. І, звичайно, чим краще будуть наші успіхи на полі бою,
тим більш росіяни підуть на розмови, і вони стануть зговорчивіє. Да. Через те, що вони розуміють тільки силу. На відміну від нормальних людей, які цінують свободу, справедливість і достоинство, людську гідність. Як ти думаєш, вони зараз бояться? Я впевнена, що бояться. Я знаю, що бояться. І саме через це я така, чим більше злочинів і знущань робить людина, тим більше це показує невпевненість в собі. І коли починають росіяни або хтось там на когось забагато брехати або вигадувати щось, ну як, наприклад, про нас кажуть, що ми нацисти. Де ми нацисти? Що ми таке робимо? Що ми колись говорили? Окей, тобто це показує, що їх вади вони намагаються приписати нам. Ну так, бо по поведінці нацисти це вони. Да, і перш ніж прислухатись до цих наративів, які обливають помоями нас або якусь окрему особу, треба подивитися, хто це робить і що він зробив попередньо, і чим займається ця людина тепер, і що там на бекграунді, і з ким він пов'язаний. Ну, тобто ми можемо бачити, як наш ворог, який чинить злочини, звинувачує в цих злочинах нас. І Російська імперія і Совєтський Союз завжди робили так. Це як наш головний ворог Путін каже, як там пословиця це, хто як називається, хто як обзивається, тот так і називається. Ну, це абсолютно чудова його фраза, що ми підемо, ми пойдемо, перед нами пойдуть жінки і діти, не за нами, а перед нами. Що це взагалі? Це показує психологічний портрет людини. Ну, це показує викривленість і психіки і оцих 30 років пропаганди, яка безпосередньо впливала на мозок росіян. Мені здається, вона не тільки на мозок росіян, вона на них теж впливала. Вони настільки працювали пропаганді, що вони самі в це повірили просто. Склалось враження в полоні, що вони свято вірять в те, що вони кажуть. Що ми нацисти, що ми там їмо дітей, про бойових комарів, про торговлю органами, про оцих гусей, що там. Ну, вот это вот все, вот этот мальчик в трусиках, вот это, ну, ви зрозумієте. Тобто, ну окей, якщо суспільство настільки невибагливе в тому, що їм пропонує пропаганда, ну, звичайно, якщо в тебе недостатньо освіти, тобі замість того, щоб включити мозок і подумати трошки, простіше взяти готовий наратив з телевізора, який вже підготовлений, прожарений, так як треба, заправлений там майонезиком і кров'ю политий, і якимось жахом, щоб не забулось, щоб це плотно в мозку упакувалось. І воно заходить дуже добре, бо цим займаються професіонали. Росіяни використовують напрацювання ще совєтських часів, а зараз до цього додався ще НЛП і новітні досягнення психології. І це дуже, насправді, серйозна зброя. Я навіть не впевнена, що гаряча зброя, ну, тобто Пушки. ну, да, артилерія і рушниці завдають більше вади, аніж пропаганда. Бо це продумана, спланована, абсолютно чітко прописана, прорахована на роки система. Ми мусимо протиставити цій системі свою систему. Слава Богу, Європа не дуже слухає оце все, але в Росії вони мають сильний вплив. Дивись, вони зазнали за ці там 30 років їхньої пропаганди, вони зазнали психологічних певних змін.
30 років. Це людина старша за мене виросла за цей час, повністю не знаючи іншої істини. І питання, що ми з ними будемо робити, коли в них режим впаде? Ну потікають вони. А що? Ну, в них же ж затаїться оця біда там, програшу. І це генерації десь 30 років має знову пройти, щоб виросли знову більш-менш адекватні люди, які будуть, якщо їх годувати правильною інформацією, а точніше правдивою інформацією. Що з ними робити? Я не можу споглядати майбутнє, але думаю, що Бог якось управить. Я не знаю його планів, але я впевнена, що так не буде. Думаю, що починати треба з виховання, і не тільки малюків, а й дорослих. Ми можемо бачити на прикладі Німеччини, коли цілий народ був засліплений пропагандою. Вони не мали інформації про те, що відбувається в концтаборах, наприклад. Да? Вони не мали цієї інформації. І для них це було серйозним випробуванням, коли інформація вже стала доступна для звичайних людей Німеччини під час Другої світової, під час панування Гітлера, я маю на увазі. Тобто росіяни просто не мають інформації. Наприклад, я знаю, що вони заперечують катування. Тобто звичайні люди кажуть, та ні, цього не може бути, ну як? Наші воїни катують полонених. Самозахист, напевно, на рівні... Звичайно. Ніхто ж не хоче себе признати, якби, гадом. Людська психіка відмежовується від поганих новин. Ну, якщо тобі скажуть, що в тебе рак 4-ї стадії, ти скажеш, та ну нафіг. Да? Ну так, це перша реакція 100% буде. І речі, яких ми боїмося, ми закриваємо в шухлядку і ото... На 7 замків. Да. І тут та сама історія. Просто треба висвітлити і надати докази цих злочинів. Вони є, вони задокументовані. І українська влада робить все необхідне для того, щоб задокументувати кожен злочин, що твориться на нашій території, на нашій землі, агресором Росією, і винести правильний вирок, щоб весь світ побачив, що відбувається. Дуже багато моїх побратимів і посестер, котрі були всі ці роки на війні, котрі бачили всі ці злочини. Ті, хто пройшли полони, катування, свідчать і готові говорити. Нам не треба нічого вигадувати, нам треба просто казати правду, на відміну від нашого ворога. Правда наша сила, тому ми і переможемо, бо вона за нами. Ну, тому що в моєму улюбленому псалмі сказано, що оружие, мабуть, дитя істина його. Ну, тобто зброя є істина Господня. Ну, от і все. Треба просто правду говорити. Ну, так. Я ще декілька коротких питань, окей? Хотів спитати тебе про твою дочку. Вона ж теж сильна. Вона надзвичайно сильна, вона потужна просто. Я дуже пишаюсь, її дуже горжусь і дякую за те, що в мене така донька. Ну, тобто, я А яка ти мама? Погана мама, бо я покинула дитину в 11 років, пішла на війну. Але чому ти кажеш, що погана? Можливо, навпаки хороша? Ти ж тоді є прикладом. Ну, хіба для батьків не найважливіше є бути прикладом для своїх дітей? Я не думала, що я буду прикладом. Я думала, що я просто захищаю свою доньку, свою країну, свою батьківщину, своїх побратимів, жінок, дітей України від ворога. І все. Я не думала про приклад, я не думала про те, що я якийсь символ, і ніколи я про це не думала насправді. Я просто виконувала свою роботу. Все. Супер. Дякую тобі. Мені було дуже приємно. Друзі, дякую, що були з нами. Це був Unlock Ukraine. Підписуйтесь на наші соціальні мережі за посиланням внизу. Слідкуйте за нами. Ми будемо підготовити для вас ще більше гарячих новин.
Па-па.